Добрий день. Дякую за таку можливість. Вітаю, наукова спільнота. Для мене сьогодні буде така трошки перша можливість доповідати на такий широкий загал. Але тема дійсно змістовна. Робота була, ну, пророблена також ґрунтовна, тому є чим, в принципі, поділитися. Тема мого дослідження – це весільні молотипи суміжних районів Харківщини, Донеччини та Дніпропетровщини. Вона обрана не випадково. Це саме область мого дослідження дисертаційного. І одним з перших я почала аналізувати весільний фольклор. Пісенний фольклор суміжних районів Південного Сходу Харківщини, Донеччини та Дніпропетровщини як міжрегіональної перехідної зони окремо не розглядався в сучасних мелогеографічних та етнорегіональних дослідженнях. Яскравими дослідниками специфіки традицій суміжних територій є Олена Мурзіна, Анастасія Любімова, Віра Осадча, Олена Тюрикова. Власні експедиції автора доповіді тривають з 2016 року. Згідно накопиченого на теперішній час матеріалу, структуровано 77 зразків весільного фольклору Лозівського, Барвінківського, Ізюмського районів Харківської області, Краматорського, Покровського, Великоновоселківського, Краснолиманського, Волноваського та Мар'їнського районів Донецької області. Ось тут окремо можна подивитись. Для дослідження були залучені матеріали з різних джерел. З опублікованих видань «Музичний фольклор Донбасу. Весільні пісні 2006 року видання Олени Тюрикової, обряди та звичаї фольклорних осередків Межиріччя Орелі та Сіверського Дінця, 2007 рік Віри Осадчої, матеріали з сайту «Цифровий архів фольклору Слобожанщини та Полтавщини», та матеріали з ютуб-каналів Ірини Крюченко «Голос степу», відомої збирачки фольклору Донеччини з 2007 року та Оксани Просілкової. Записи з дисків «Скарби Донеччини» 2006-2007 років, а також зразки з особистих архівів Віри Осадчої та авторки доповіді. Також хотілося би зауважити, що на даному етапі дослідження було виявлені зразки весільного фольклору та зібрано і систематизовано в таблицю, які згодом були проаналізовані за показниками семантичної форми будови вірша, ритмотипу, загальної характеристики ладу та амбітусу наспіву. Більш детальна стилістична характеристика ліризованих зразків весільного фольклору окреслюється як подальші перспективні напрямки в дослідженні автора доповіді. Ну і що ж, і до конкретних висновків дослідження. В ході аналізу було виявлено розповсюджені загальноукраїнські весільні молотипи та їх структурні модифікації. Розповсюджені тиради. 47 зразків тирад, чвертка Т6 з амбітусом, ну, загалом 3-5 тонів, варіюванням кількості складів в рядку, прийомом дроблення ритмоформули, переважно спондеїчної ритміки. Вони характеризуються різновидами амбітусу – трихорди, кварти, пентахорди і залежно від цього системою опорних тонів – 5-2-1, 4-2-1, 3-2-1. Мелотематична форма варіюється за правилами довільного дроблення ритмоформули і зміни кількості складів у рядку. В більшості наспівів ритм спондеїчний, проте в Добровільському районі Донецької області трапився ямбізований зразок. На карті вони позначені отаким жовтим еліпсоїдом. Тут можна подивитись конкретно села, але я все-таки перейшла до самої карти. Ось такий жовтий еліпсоїд, який, в принципі, розповсюджений по всій території дослідження рівномірно. Окремо хотілося б зазначити ось такий центральний район, який є переходом між Харківською областю і Донецькою областю, бо тут є достатньо багато зразків для дослідження в самій Донецькій області. А ось цей район, який посередині, Великоновоселківський, Добропільський район, наразі. Ну, в моєму розпорядженні дуже мало зразків, це один або два зразки, і тому на карті зараз видна така дірка, де нічого не позначено. Але, можливо, в подальшому мені пощастить знайти ще зразки або все-таки здійснити експедицію в цей район і доповнити вже саму карту.
Зразок пісенний не буду ставити щодо цього, бо Віра Миколаївна продемонструвала, в принципі, вони загально поширені. Продемонструю інші цікаві варіанти мелотипів. Далі. Четвертка Т5-3. Розглянуто 8 зразків тирад, розташованих точково по всій області дослідження в селах Семенівка Краматорського району, Криштопівка, Добровілля Близнюківського району, Василівка Барвінківського району, Калинове Волноваського району та Смирнівка Лозівського району. На карті вони позначені фіолетовим кружочком. І ось можна побачити, що в принципі вони також точково розповсюджені по всій території дослідження. І хотілося б також продемонструвати зразок цього мелотипу, буквально одну строфу, яка була зафіксована в селі Берестове Близнюківського району Харківської області. Це знаходиться якраз на межі переходу Харківської області, Донецької і Дніпропетровської. Понад вишневим садочком зазломили жіночку, зелененьку ставляти легалочку молоденьку. Так, воно на Це ви як на... Так, дякую. Можна перейти до наступного мелотипу. І також в ході дослідження було виявлено 7 зразків з типовою трирядковою строфою АББ, це дві чвертки, 6-3, або семантична форма вірша 4 плюс 5. В території мого дослідження вони зустрічалися переважно з катеном та були розташовані в селах Петропілля, Грушова Халозівського району, Кам'янка та Іванівка Ізюмського району Харківської області, село Василівка Краматорського району та Малинівка Волноваського району Донецької області. Розпівність цього мелотипу пов'язана з його ритмоорганізацією вторинного дроблення форми, в декількох випадках з вторинною ямбізацією, а також розширенням. На карті його позначено бірюзовим еліпсоїдом. І прошу звернути увагу, що саме цей мелотип розташований, ну, так сказати, в перехідній зоні між Харківщиною і Донеччиною, а також ось один зразок трапляється в Волноваському районі. І це я ось нещодавно звернула на це увагу, бо якщо всі інші розташовані більше якби рівномірно, то саме цей в моєму випадку так. Я відкрила карту річок і звернула увагу на те, що більшість зразків саме цього мелотипу зустрілися по витокам річок басейну Сіверського Дінця. Ну, ось тут це погано видно. Дивіться, ось Ізюм, ось Лозова, і, в принципі, вони всі знаходилися ось в межі цього басейну. Але один зразок, який трапився в Волноваському районі, належить до басейну Дніпра, річки Вовчої. Він знаходиться зовсім тут, низько. Тобто це зовсім інший басейн. Мені здається, що ну, наразі я не зробила ще висновки. Це для цього дуже мало і матеріалу, і часу. Але в подальшому мені було б цікаво ще й співставити ті мелотипи, які були віднайдені в контексті річок. І приклад цього поширеного мелотипу з села Миколаївка Лозівського району з текстом «Мати Доні та й питається». Мати Доні та й питається, мати Доні та й питається, куди Доню вбираєш? Іду, мамо, між чужі люди, піду, мамо, між чужі люди. Ой, там люди, та й не наші. Так, дякую. Мати Доню та й питання. О, наступний. Також в ході дослідження зустрілись і суттєво модифіковані зразки мелотипу 6-3 або 4 плюс 5. Як, наприклад,
Два зразки з віршем 4 плюс 6 з села Малинівка Донецької області. Цю видозміну мелотипу відрізняє варіативне цезурування 3 плюс 7. Щодо останнього, хотілося б звернути увагу, що в цих зразках залишається базова семантична форма, проте в залежності від кількості складів в різних строфах змінюється їх розташування відповідно цезури. І хотілося б показати саме цей варіант видозміни мелотипу. В особі волочка віно, що ти не може вишне, висадку покотила той заговори. Лабодру жінками гуляння давали. Так. Звик. І щодо видозміни цього мелотипу 6 тричі, також зустрівся в Блужніківському районі Харківської області варіант з семантичною основою 4 плюс 4 плюс 6 Коломийкової основи, змішаної строфічної та тирадної будови. Та один варіант 4 плюс 4 плюс 6 в Мар'їнському районі Донецької області з рефреном «Рано-рано». Останній пропоную послухати. До речі, варіант мелотипу з рефреном «Рано-рано» зустрічається саме в басейні «Приток річки Вовчої». Якщо я не помиляюсь в дослідженнях Ірини Клименко, Надії Ханіс, цей мелотип зустрічається на території Надніпрянщини і також в інших географічних теренах Південно-Східної Слобожанщини я не бачила подібних зразків. Так, і останній з мелотипів, який було віднайдено в весільних піснях, це дві чвертки 5-3 двічі або семантична форма вірша 4-4-5. Було знайдено 8 строфічних зразків сіл Карлівка, Калинове Волноваського району, Яцьке Краснолиманського району, Андріївка Великоновоселківського району Донецької області та Іванівка Ізюмського району та Петропілля Лозівського району Харківської області. В останньому в Петропіллі, ну ні, навіть краще сказати, в Лозівському районі, бо там один зразок з Миколаївки. В останньому районі представлені три зразки цього мелотипу в формі вторинного дроблення з вторинною ямбізацією. На карті вони позначені фіолетовими еліпсоїдами. І ось можна звернути увагу, що домінантна кількість представників цього мелотипу знаходиться на території Донецької області і ось цих прилеглих територій біля Ізюма і біля Лозової. І пропоную послухати зразок з села Петропілля Лозівського району Харківської області. Дома.
звуку не чути. Мабуть, не увімкнено звук з комп'ютера. Попередні були нормально, це тільки з цим може запис такий. Все чути? Так? Ну, бо вас чути добре. Останні, на жаль, ні, але ну добре, нічого страшного. А, зразки було не чути? Ні, було чути, тільки з останнім трішки там переривався звук, ну нічого. Добре, може йдемо вже тоді на висновки. Ну і вже підводячи підсумки, також хотілося б окремо зазначити, що розповсюджений молотип 557 та 444, який Віра Миколаївна презентувала, як розповсюджені саме на Слобожанщині, на території мого дослідження не зустрічався. Серед обрядових жанрів саме весільні наспіви здатні виявити особливості фольклору міжрегіональної перехідної зони. Можливо, подальші розвідки та експедиції в цих районах дадуть більше статистичного матеріалу для окреслення музично-діалектних меж і побудов ще більш розгорнутих мелогеографічних карт. Дякую за увагу. Дякуємо, пані Катерино. В нас вже є перше запитання від Ірини Клименко в чаті. Чи цей текст буде публікуватися в ближчому часі? Ну, дякую за запитання. Дуже хотілося. Зараз над цим працюю, і як я вже зазначала перед доповіддю, що наразі я тільки структурувала ці всі зразки, поділила їх за молотипами, провела деяку характеристику ладову, але хотілося б ще більш детально в це зануритись, особливо ці останні молотипи, там 4 плюс 4 плюс 5, там є що і дослідити, ви самі змогли побачити, що вони відрізняються і за темпоритмом, і за системою ладових констант. Може, це ще дасть якісь нові висновки в контексті мого дослідження. Звісно, хотілося б зробити з цього таку гарну статтю. Пані Катерина, я перепрошую, Маргарита, зараз я дам слово. Я би все-таки хотіла зробити ремарочку з приводу запитів від Дніпропетровщини, які були анонсовані, але ми їх не почули. Це якось... Так, задумано. Насправді я почала. У мене тут на робочому столі і ваші дослідження, і Анастасії Любімової, бо це насправді ж йде, ці села знаходяться дуже поряд. Але ну, так, Петропавлівський район, той збірничок він у вас є. Так, ви щось так, так, Петропавлівський район. Але я побачила, що там така велика кількість матеріалу, що в статті вже я зможу, так сказати, розширити ваші карти, додати свої карти і побачити більш загальну картину. Але, на жаль, зараз на доповідь я не встигла зробити цієї роботи. Але це вже в процесі. Це ще буде... Ну, вам би згодилися. Ці матеріали, якщо так. Що, хочу наголосити, вони є і в Ютубі, в додатку до того збірника. Тобто ви можете і слухати, або дивитися ноти, і коментар там є. Тобто це вам би все дуже згодилось, я так дуже сподіваюся. Дякую. Я раніше, що ця книжка зі мною. Це добре, Маргарита, прошу. Так, дякую. У мене кілька ремарочок, побажань. Значить, перше питання, яке, чи ви зверталися до архіву Фетисова і Карпенка, ну, контактувати краще з Ільком, тому що вони байдарками ходили по Сіверському Дінцю. І, по-моєму, це щось Краматорський, десь ото там, десь вони записували Семенівське, можливо. Від мене особисто вам подякую, що ви займаєтеся цим матеріалом. Це моя мала батьківщина із маминого і з батькового боку, тому я якось туди не добралася, зовсім іншим регіоном займаюся. Дуже приємно, що хтось туди добрався, зокрема Фетисов. Він, в принципі, ділиться матеріалами, якщо ви до нього не зверталися. Він просто їх неопрацьованими отак може скинути, типу розбирайтесь самі. Ну, начебто він то коли звертався, хоча різні відгуки, ну, спробуйте ви, може вас вдати. Дякую, пані Маргарита, обов'язково звернусь. Так, потім в мене такі побажання, зауваження, побажання до карт, щоб ви не вигадували власний велосипед. Вже ж є карти Ірини Клименко, і вже якби ви можете йти за її вже вигаданими значками, брати, скажімо, ці значки, або, ну, можливо, ваша вимога, ваше завдання статті буде, ну, детальніше картографування мелоформа, не тільки ритмічних типів, то тоді, ну, така була система, що
ритмічна форма передається певним графічним знаком, а вже ладове наповнення різним кольором. Ну, зокрема, я так забавлялася на своїй місцевості. Ну, як би там не було, я би вам радила, ну, подивитися, як ці самі типи, прокартографовані в атласі Ірини Клименко, відповідно, скористатися. Ну, не вигадувати, щоб ми користувалися приблизно однаковим набором, це, ну, зручно для відчитування карт, щоб ми говорили однією мовою. Ну, це так, побажання. І ну, також до побажання, оскільки ви прям вказували чіткі села, от так, такий-то тип є в такому-такому-такому селі, і ви знаєте, в яких селах, а не просто район, да? У вас є чітка адреса, то є смисл в майбутньому, ну, очевидно, ми просто ще не встигли це все опанувати, але робити документальне картографування за збірником, за адміністративним довідником 1987 року, по-моєму, ми в Києві картографуємо. Тобто там всі села мали свої коди, і ми нічого не вигадуємо, просто беремо готовий код, ставимо на те село і відповідний значок. І тоді вже воно не десь приблизно на карті, а от в конкретному місці. Дякую, це Що, дуже доречне зауваження. Оскільки у вас от дуже чітко ви знаєте, що, в якого села, то відповідно, і, по-моєму, не були вони прокартографовані. В Петропавлівці ж карт немає, так? Ну, Є але у статті, є у статті, і частково, є так. у Настіній монограф, От, в я думаю, що дисертації карти є. десь воно мало бути. В дисертації Настіні ви просто можете вже готовий шматочок, от у вас вже є, і просто доповнити, знову ж таки, подивитися, можливо, якщо це збірники чи якісь інші джерела, можливо, це вже враховано було в картах Ірини Клименко, і просто ви доповните ну, ново здобуті вами матеріали. А так бажаю вам успіхів. Дякую за Дякую запитання. дуже.